Школа номер 81 у Запоріжжі – не просто навчальний заклад. Це старовинна будівля, що береже маловідому, але вагому частину історії міста. У 1789 році тут оселилися меноніти – представники протестантського віросповідання. Емігрувавши з Польщі та Німеччини, вони заснували в Запоріжжі колонію. Важливою складовою свого життя меноніти вважали освіту, тому у 1895 році був створений цей навчальний заклад. Він звався Метхеншуля, що в перекладі з німецькою «школа для дівчат». Когда-то у них школы были совместные. Раніше у них школи були спільні. Усі жителі колонії із 6 до 14 років зобов'язані були відвідувати навчальний заклад. А коли в тогочасній нашій країні заборонили спільне навчання, то вийшло, що хлопчики отримують середню освіту, а дівчата позбавлені такої можливості. Вони могли тільки початково отримувати. Тож, оскільки виникла потреба, в кінці 19 століття створили такий навчальний заклад. Школа побудована у стилі модерн з елементами пізнього барокко, що не характерно для запорізької архітектури. Перший та другий поверхи з'єднують історичні сходи. На сходинках стоїть клеймо виробника. Це завод Леппа і Вальдмана – перше промислове підприємство на території Запорізького краю. Воно було засноване у 1850 році, також менонітами. Попри всі зусилля, вкладені у розвиток колонії, в радянські роки меноніти змушені були її покинути. За часів Другої світової їх вважали німцями, а відтак потенційними зрадниками. Меноніцькими ці всі населені пункти, ними засновані, припинили бути 1943 року. Тоді більшість менонітів разом із німцями емігрували за кордон, адже прихід сюди Червоної армії їм нічого хорошого не обіцяв. Після війни меноніцька школа продовжила бути навчальним закладом. З 1963 року це загальноосвітня школа номер 81. На жаль, фасад будівлі зазнав деяких втрат. Зміни, звичайно ж, є. Ось, наприклад, на фото можна побачити балюстради зверху. Або якісь елементи декору, ось такі вазони, наприклад. Такі дрібні деталі за більш ніж 100 років до наших часів не збереглися. У 1972 році тут добудували нове приміщення. Поряд з ним особливо помітна естетика меноніцької архітектури. До речі, історична будівля входить до переліку об'єктів культурної спадщини Запорізької області. Фактично можна сказати, кандидат на включення до Державного реєстру пам'яток архітектури. І рано чи пізно, я вважаю, що він дійсно там опиниться. У цьому ж районі залишилися й інші меноніцькі будівлі. Про жителів колонії у Запоріжжі також нагадує пам'ятник. Його встановили нащадки менонітів.